було ми зараз дізнаємося, як все було в Одесі. Вони зараз з нами на зв'язку, тож доброго ранку вам. Доброго ранку, дівчата. Так, вітаємо. Отож, перше, з чого хочемо розпочати все ж таки наш ранок. Ми трошки оголосили результати, адже вчора були президентські вибори, і явка по Одещині була доволі високою. Ми вже зазначали, це близько 56%. Детальніше сьогодні будемо трохи пізніше говорити у другому блоці з аналітикиною Інституту імені Пилипа Орлика. А наразі хочемо запитати у вас, як пройшли вибори, взагалі, яка була явка в Миколаєві, та чи було багато порушень? Та чи ходили ви на вибори, врешті-решт? Звісно, ходили. Що за питання таке? Звичайно, ходили. Так, у нас явка більше 60%. Так, дійсно, більше 60%. І також були райони, де було поменше, але все одно миколаївці показали такий гарний результат, хоча були спостереження і думки, що буде десь близько 55, але все одно миколаївці побили свій рекорд. До того ж, порівняно із попередніми виборами, то 60%, навіть трохи більше, це дійсно класний показник для Миколаєва. Я думаю, що вже ближче до другого туру більше людей будуть вже знати точно, за кого вони будуть голосувати, і ще більше людей прийде, тому що дуже було багато кандидатів, багато хто просто вирішив, що ну поки що не знаю, за кого голосувати. Так, було складно визначитись. Щодо порушень, то в Миколаєві, звісно, вони були, але не дуже багато, їх так до 10. Відомо, що дільниці вчора закрились рівно о 20-й годині, всі відзвітували. Наші колеги з новин дійсно за цим слідкували, повідомляли всім, і нашим глядачам, і нам, ми все це слідкували, знали. До того ж, щодо порушень були деякі, один чоловік, ну я просто розкажу декілька випадків, один чоловік переплутав своє місце, де має голосувати, прийшов, влаштував там скандал, а потім виявилося, що він не туди прийшов, не на ту дільницю. Потім були варіанти, що жінка одна не визначилась кандидатом, просто забрала бюлетень і пішла додому. Сказала, що я не знаю, за кого голосувати, а те, що не можна забирати, то залишила собі бюлетень. І дійсно було декілька людей, які вирішили сфотографуватися, показати, що вони зробили цей вибір, але це не можна було. Ось такі були випадки. І з ID-картками також у нас були нестиковки. І на одних виборчих дільницях казали, що не потрібно приписку, просто приходили, давали ID-картку і все, а на інших навпаки вимагали ці приписки, що були. Так, ось так у нас минули вибори. Як у вас? У нас все доволі таки добре проходило, друзі. Все ж таки були, звісно, і курйозні випадки, проте здебільшого вони не були такі масові, скажімо так. Десь на дільницях були схожі ситуації. Знову ж таки, постала проблема з ID-картками та свідоцтвом про реєстрацію. Ну, все як буде, напевно, у нашій країні. Як у людей, в Одесі, як у людей. Так, але я знаю, що також ви сьогодні Міжнародний день сміху чи тільки в Одещині? Почекай, давай ще трошки повибрай. Про вибори все ж таки ти хочеш? Чи хтось працював у вас спостерігачем, можливо, може хтось саме з редакції ранкової? Опитування ніхто в нас не був спостерігачем, на жаль. А можливо, і на щастя. Не було спостерігачів, дійсно, але всі голосували, всі чесно ходили на вибори, зробили свій вибір і, як би сказали, зробили свій вклад у майбутнє України. Тому ось так у нас було. А чи у вас були спостерігачі? На жаль, також ні. Не встигли ми взяти участь у тому, щоб поспостерігати за процесом виборів та за виборцями. Проте не сумніваємося, що все відбулося так, як мало відбутись, і все буде добре. Надалі чекаємо на результати все ж таки першого туру виборів. І сподіваємося, що буде і другий, можливо. То більше все ж таки розважальної теми. Адже сьогодні день гумору. Хотілося б дізнатися, як будете відзначати ви день гумору, адже все ж таки Одеса вважається столицею гумору. Що ж у вас там розказуєте? Ох, у нас дуже багато чого відбувається, принаймні в Одесі на День гумору готується дуже багато локацій, де саме будуть проходити різного виду шоу, різного виду виступи. І, наприклад, більша частина, напевно, центральної Одеси – це Приморський бульвар, де буде відбуватися багато дієвостей, багато активностей. Це буде і караоке на Майдані, обіцяють з Ігорем Кондратюком. Також це буде Київ Стоунер Шоу. Багато чого цікавого.
цікаво. Але головними, напевно, хедлайнерами цього дня будуть все ж таки виконавці, такі як «Время і стекло», також це будуть, якщо я не помиляюсь, гурт «П'ятниця», так, обов'язково треба буде сходити і поглянути, почути це все наживо. Так, від себе хочу сказати, що головну сцену наразі установили, якщо раптом ви зберетесь все ж таки до Одеси, оскільки Миколаїв, Одеса неподалік і є ще час, то головну сцену установили на вулиці Пушкінській, кут Лемжиронівської, і там саме будуть відбуватися всі головні заходи. А також хочу ще сказати, що сьогодні о 2-й традиційно відбудеться така святкова хода, де можна буде побачити і багато клоунів, учасників комедіади та взагалі загалом учасників гуморини, також великанів. Отже, у 2-й сьогодні буде такий святковий марш. Так, до речі, до комедіади. Комедіада – це ще не все. Вона вже проходила близько тижня і майже сьогодні от будуть вже результати того, хто переміг у цьому міжнародному змаганні клоунів та мімів. І до нас завітають одні з учасників, скажімо так, цієї комедіади. Це і Народний театр абсурду «Воробушок», ми їх дуже чекаємо. Так, чекаємо, обов'язково буде дуже весело і сподіваємося, що ви також матимете потім згоду переглянути, можливо. Також хочу ще сказати, що насправді комедіада відбувалася близько тижня, було багато представників з Італії, тобто закордонних представників, і, можливо, наші актори та взагалі учасники, коміки мали змогу повчитися. Сьогодні також обов'язково поговоримо про це з «Воробушком», а також хочу сказати, що також були представники з Києва і дуже багато хороших та позитивних відгуків наразі від одеситів. Принаймні, ну, так проходить свято гумору в Одесі, як ви зазначили, столиці гумору. А як відбувається це свято в Миколаєві? Чи розігруєте, можливо, в редакції одне одного? Чи просто знайомих, родичів розігруєте? Розкажіть, будь ласка. Я тепер знаю, що нам варто робити після ефіру. Швидко їдемо до Одеси святкувати день гумору. Година і вже в Одесі, так? Так, дійсно. Ну, у вас дуже шикарно, ми знаємо. У нас більш скромно, так. Так, більш скромно ми святкуємо. Звісно, запросили до ефіру коміків, гумористів, які нас навчать сьогодні жартувати. І, можливо, навчать, як же ж розвити в собі цей гумор, так? Тому що кажуть, що немає людини, яка немає, у якої немає гумору. Це будемо сьогодні доводити. Розігруємо трохи у нас теж в редакції, особливо тих новачків, які до нас приходять, стажерів, є у нас така фішка, ми просто їх відправляємо на зйомки у касті, тому що зйомки – це дуже небезпечна річ. На зйомках може статися будь-що, і тому в касті це більш безпечно, ми за них не переживаємо, що вони дійсно так їдуть. Тому де інколи наші глядачі бачать сюжети, в яких наші журналісти ходять у касті. Ну, я думаю, це їм покращує настрій, незалежно від того, чи 1 квітня, чи 2 квітня, чи 3 квітня, головне, щоб було цікаво, і самі ті, хто брали участь у нашому такому розіграші, отримують задоволення від того, що і мають якусь на пам'ять згадку собі. Ось були у нас на телеканалі, працювали зовсім небагато, а вже так проявили себе, і майже весь Миколаїв про них знає. Ну, ось так відбувається у нас День гумору в Миколаєві. Більше ми все ж святкуємо більш між собою і говоримо сьогодні про вибори, які сталися вчора. Це більш актуальна тема. Але обговорювати її будемо завтра у нас в ефірі. До нас завітають гості і будемо із ними вже робити висновки стосовно виборів, які стали вчора. Тож ось так. Так, звісно. Ну що ж, ми дякуємо за те, що ви з нами поспілкувалися. Було дуже цікаво. Сподіваємося, що, дівчата, якщо у вас вистачить часу, ви обов'язково завітаєте до Одеси. Миколаїв? Клас. Вам гарного святкування. І вам. Тож, хорошого ефіру. Дякуємо за зв'язок і до зустрічі. Бувайте.